Так, система лінійних рівнянь М на 3 та 3 на М. Система лінійних рівнянь М на 3 та 3 на М. Значить, тут корисно одразу розпочати з значника третього порядку. Значить, знову ж таки, я з вашого дозволу, ну, принаймні, ви в конспекті подивитесь, як воно там розписано з індексами, я вам розпишу без індексів, для того, щоб ви просто зрозуміли суть, як обчислювати визначник третього порядку. І так, значить, ось ваш визначник третього порядку, нехай він складається з елементів А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, Аш, І. От. Насправді індекси це що таке? Це просто позначення місця, де стоїть цей елемент. І нічого більше. А місце ми, коли при потребі, можемо і так обрахувати. Значить, знову ж таки, у нас є діагональ головна, на ній лежать елементи А, Є і І, так? І є побічна діагональ, на ній лежать елементи С, Є і Ж. Зрозуміло це? Зрозуміло. І починається все так само, як і там. Добуток елементів, що лежать на головній діагоналі. А, давайте так, я напишу ось дорівнює і ось тут продовжу. Добуток елементів, що лежать на головній діагоналі. Це які? А, Є, І. А на Є, на І. Плюс. І плюс добуток елементів, які лежать на діагоналях, паралельних до головної. А тепер дивіться, де ці діагоналі паралельні до головної. Ось ваша головна діагональ, а де паралельна? Ось вона, БР. Але має бути три елементи, значить доповнюємо його третім Ж. Де ще діагональ паралельна до головної? Ось, ДH. І має бути третім елементом – це С. Побачили? А ще пишу плюс Б, Ф, Д і плюс С, Д, H. Б, Ф, ага. Да, тут Ж. Б, Ф, Ж плюс С, Д, H. Так? Мінус. Добуток елементів по побічній діагоналі. Ось це є Ж. І мінус добуток елементів по діагоналі, по добуток елементів, які лежать на побічних. Зараз побачите. Мінус добуток елементів по діагоналях паралельних до побічних. Дивіться, це є Ж. Де паралельна до побічної. Ось F, H і доповнюємо третім елементом А. І ось B, D доповнюємо третім елементом І. Да? Значить, мінус A, F, H і мінус B, D, I. Зрозуміло. Значить, для тих, хто плутається на початку, дозволяю застосовувати ще такий метод. Ну, він працює лише для визначників третього порядку. І ще звертаю вашу увагу, просто якщо зайшла мова про визначники, от саме визначники другого-третього порядку не мають от саме такий спосіб. Узагальнювати його на розкриття, наприклад, визначників четвертого порядку ви не узагальнюєте. Тобто там своя конструкція. Цю конструкцію ми будемо розглядати в наступному семестрі, ну, загальну теорію визначників. Нам зараз от для усіх потреб практики насправді достатньо знати, як розкриваються визначники другого порядку, третього порядку і властивості визначників. І знаючи властивості визначників, насправді ви зможете розкривати визначники будь-яких порядків, навіть не знаючи, що це таке. Ну от поки що так. А тепер дивіться, значить, для тих, хто кому зручніше, можливо, буде зробити ось так, такий спосіб. Я ось тут поруч з значником допишу перші два стовпчики. А, Д, Ж, Б,
просто написав перші два слова. І тоді дивіться, як виходить все легко і просто. Знаєте, ну, червону ручечку, щоб якось пензівки, так? Да? Дивіться, ось ваша головна діагональ. А де паралельно до неї? Ось BF, ми доповнюємо третім елементом G, але він, дивіться, перескочив сюди. Ось ваша BF, G і CDH. Ось ваша DH перескочили сюди. Побічна діагональ D – це є G, паралельно до неї AFH і BDI. Побачили? Кому важко запам'ятати на трикутниках, дописуєте два стовпчики і робите з ними. Так, з цього приводу є питання? Наше, дивіться сюди. А. Так, що я ще забувся сказати? Значить, в попередньому, це у нас пункт 1.3, в попередньому пункті 1.2 в електронному конспекті лекцій є приклади, як розв'язувати систему лінійних рівнянь 2 на 3. Тобто ви подивитесь, попрацюєте, все це зробите. Так, система лінійних, наш пункт 1.3. Я думаю, що систему лінійних рівнянь 3 на 3 ви перепишете з електронного конспекту. Ідея така сама, як і в пункті 1.2. Ви берете систему 3 на 3. Значить, ну, що ще слід сказати? Що там насправді отак просто підібрати ці коефіцієнти, щоб зникли дві змінних одночасно, це дуже важко. Це треба знати теорію визначників. От вона тому і виникла, ця теорія визначників, що шукали ці коефіцієнти. Але, значить, якщо у вас є система 3 на 3, ну, давайте швиденько пишемо A1, 1, плюс A1, 2, X2, плюс A1, 3, X3, де лінія B1, да? A2, 1, X1, плюс A2, 2, X2, плюс A2, 3, X3, де лінія B2, A3, 1, X1, плюс A3, 2, X2, плюс A3, 3, X3, де лінія B3, так? Ось ваша система 3 на 3. Значить, як ми маємо зробити? Ми хочемо виділити лише зміну x1. От ми маємо підібрати якісь числа, щоб помножити перше рівняння, друге рівняння, третє, додати, так, щоб зникли зміни x2 і x3. Ну от їх підібрати, от, чесно кажучи, не знаю, чи теорії, я особисто не можу. Ну, тобто це треба задумуватись, як їх так хитро знайти ці числа, побудувати. Так само існують числа, на які ми домножаємо перше рівняння, друге, третє, щоб залишилася сама змінна x2 і щоб залишилася сама змінна x3. Тобто врешті-решт ви отримуєте систему наслідок. Дельта х1 дорівнює дельта 1, дельта х2 дорівнює дельта 2, дельта х3 дорівнює дельта 3. А де дельта – це визначник третього порядку, складений з коефіцієнтів біля невідомих х1, х2, х3, так? І він обчислюється за цим правилом. Дельта 1 – це що таке? Це визначник, який ви отримуєте з дельта, шляхом заміни стовпчика коефіцієнтів біля першої невідомої, стовпчиком вільних членів. Да? Так само дельта 2 – це визначник, який ви отримуєте з дельта, шляхом заміни другого стовпчика стовпчиком вільних членів, і дельта 3 – так само. Це зрозуміло? От. Я з вашого дозволу розписувати не буду в електронному конспекті, подивитесь, перепишете. На практиці це все відпрацьовується. Тобто дивіться, знову ж таки, у вас виходить, що з цієї системи ви отримуєте ось цю систему наслідок, і всі варіанти такі ж самі, як були в системі 2 на 2. Якщо дельта відмінна від нуля, то система має розв'язок і до того ж єдиний. Якщо дельта дорівнює нулю, а якесь дельта ітих відмінна від нуля, то система розв'язків немає. І врешті-решт, якщо всі дельта рівні нулю, то це означає, що якесь з цих трьох рівнянь
є зайве. Його можна відкинути і звести до системи 2 на 3. А 2 на 3 – це з попереднього пункту. І приклад, як розв'язувати систему 2 на 3, там є. Значить, ще звертаю вашу увагу, тут як приклад системи 3 на 3, в якій всі визначники рівні нулю, але вона все ж таки є несумісною. Ну, подивіться. Це ваше домашнє таке завдання на опрацювання. Ну, насправді, скажімо так, це більше, мабуть, для запису на цю гарну штуку. Насправді лекції читаються для студентів фізико-технічного інституту, яких я викладаю, і тому у них є точний доступ. Я не ставлю мети читати лекцію для, там, наприклад, всіх-всіх-всіх в інтернеті, щоб хтось дивився. Це просто для наших студентів. Тому я залишаю за собою право залишати студентам такі невеличкі домашні завдання, які вони з легкістю роблять, користуючись електронним конспектом. Так, повертаємось далі. Тепер рухаємось далі. Пункт 1.4. Матриці та їх елементарні перетворення. Пункт 1.4. Для цього методу системи 2 на 2 і 3 на 3, щоб побудувати цим методом, треба, щоб x1 був під x2, x1 був під x1, а x2 був тільки під x2. Да. Тут від порядку нікуди не діється. Якби не було цього порядку, то нічого, ніякої теорії не було. Хорошо, давайте тоді, якщо є, давайте так, я напишу назву матриці та їх елементарні перетворення, та їх елементарні перетворення. Ну от, у мене завжди ЕП – це елементарні перетворення. Значить, зараз виключаєте оцю штуку і робимо перерву. Наскільки? 15 хвилин? 2 на 20? Ну, хорошо.